Майстер-клас з рукоділля, арт-терапія та унікальна виставка. Саме це чекає на дніпрян з нагоди дня народження Музею українського живопису. Вже цієї суботи відвідувачі зможуть власноруч зробити виріб з гарячої емалі. Процес створення не швидкий. Спочатку на метал накладається скловидна маса. Потім можна проявити фантазію та намалювати зображення за вподобанням. Останній штрих – піч, де випікається виріб. Готовий виріб, який не боїться не вологи, не сонця, він абсолютно не вигорає, тому що, по суті, це скло на металі, це така вічна техніка вважається, і на майстер-класах ми робимо різні вироби. Це можуть бути і прикраси, і просто невеликі картинки якісь. Техніка гарячої емалі дуже старовинна. Вона виникла ще за часів стародавнього Єгипту та застосовувалась для оздоблення ювелірних прикрас, як імітація коштовного каміння. Цікаво, що майстерня такого роду єдина в Україні. Це унікальна техніка, нею дуже мало людей займається. В принципі, в Україні це єдина відкрита майстерня, яка не дає таку можливість, тому майстер-класи платні. Звісно, вони проводяться кожного тижня в один із вихідних днів. Тобто це майстер-клас вихідного дня займає в цілому в середньому 3 години. Для любителів гравюр тут відкрита майстерня друкованої графіки. На цьому майстер-класі можна вирізати, шкрябати та друкувати старовинним методом. Створити ексклюзивний сувенір можна на дереві, лінолеумі, міді та навіть на камені. Майстер-класи – це у нас більшість відбувається гравюри на лінолеумі. Це проста така техніка, саме проста, демократична. Друкуємо як і на паперах, ну як звичайно гравюр, так і на турбинках, і на футболках. Тобто такі теж, хто хоче, іноді приходять, замовляють, і ми це все друкуємо. А от у четвер у музеї відкриється виставка київських художників у всесвіті почуттів. Автори цієї експозиції – батько та син. Втім, цікаво, що роботи їх відрізняються. Тому на виставці можна буде побачити поєднання двох жанрів – сценографії та мозаїки. Працівники впевнені, колекція музею не може бути прихованою від людей. Тому за європейським звичаєм тут відкритий вхід до фондосховища. І кожен бажаючий може на власні очі побачити творче надбання. Тобто кожен бажаючий може прийти, познайомитися не лише з кращими зразками представників Дніпровської школи мистецтва, не тільки подивитися, як працювали класики, як працюють наразі сучасники, наскільки зараз розвивається Дніпровська школа мистецтва як явище, але й подивитися безпосередньо, як зберігаються твори мистецтва, за яких умов. На сьогодні музей українського живопису відходить від традиційних виставок. Тут експозиції доповнюються мультимедійними зображеннями та навіть віртуальною реальністю. А все це задля того, щоб відвідувачам було цікаво знайомитись з мистецтвом. Тетяна Остролуцька, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».